Патрулюють небо на пікапі з кулеметом. Мобільні групи ППО на маневрених установках полюють за ворожими безпілотниками як у тилу, так і поблизу лінії фронту. Наш репортаж, підготовлений спільно з колегами з військового телебачення, про роботу зенітників 53-ї окремої механізованої бригади. Світанок. Наші бійці вже в дорозі. До лінії фронту звідси кілька кілометрів. Зараз ми вибираємо місце, щоб і нам було видно гарно, і машина більш-менш якби була непомітною. На годиннику 6 ранку, а мобільна група ППО вже вийшла на полювання дронів. Такі пристрої спостереження фіксують у небі потенційні цілі. Російські безпілотники типу «Шахед», «Суперкам», «Зала», «Ланцет». Він показує нас, з якого напрямку він йде. Ну, сужає круг. Якщо раніше ми вокруг себе постійно дивилися, тобто ми не знали, відкуди він буде чи де він буде, то зараз ми можемо, нам трошки легше, що ми знаємо, що він от з того азимуту йде. Зараз от мобільний роутер працює, от антенна вишка працює і от подавлення ребовське. Є діапазони, на яких літають безпілотники. На яких діапазонах працюють і вишки, там мобільні телефони, вони теж показують. І реп зараз дуже нас хорошо працює, глушить їх дуже реп. Сергій – кулеметник. Його задача – швидко і точно поцілити у безпілотник. Повинен бути гарний зір, щоб візуально спостерігати цілі і швидко по ним відпрацювати. Окрім цього, оператор мобільної групи ППО повинен обладати неймовірною витримкою. Ми стоїмо вже годину по безпілотникам «Штіль». Але не можна втрачати пильність, тому що вони залітають дуже швидко і також дуже швидко зникають. Довго ми висаджували одного суперкама, який дуже так довго літав над нами, в наглу причому. І тут з'явилась удача, коли він просто біля хмари почав кружляти, нижче спустився. І ми працювали, все, побачили, що він роздвоївся спочатку, ми думали, а потім, як оказалось, він викинув уже парашут. На озброєнні наших захисників неба радянський кулемет ДШК, а ще американський Браунінг. Браунінг, опять же, та же дашка. Взвод, спуск на два больших пальця. Яка в нього приблизна дальність? От наскільки ви можете уразити повітряну ціль? 2200. Ну, дашки 2200 это по паспорту, а тут по факту. Отличная штука. Если ухаживать и обслуживать, то это Кадиллак. Сьогодні ми були на двох позиціях мобільних груп ППО і не змогли вполювати ворожого дрона. Це гарна новина. Це значить, що вороги знають, що тут дроном не пролетиш, бо їх полює ось така установка з кулеметом у пікапі. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Олег Грицун, Денис Возович. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».